Чи буває у вас так, що ви боїтеся малювати? Давайте уявимо, чим саме ви ризикуєте, коли боїтеся продовжити роботу або розпочати роботу. Якщо ви малюєте, наприклад, акварелью, то єдине, чим ви ризикуєте, це той шмат паперу, на якому ви будете малювати. Тобто ціна вашого ризику від 2 до 10 гривень в грошовому еквіваленті. При тому ви набудете певний досвід, тож ви не ризикуєте своїм часом, ви точно не втратите час. І, ну, звичайно, ви не ризикуєте ні своїм фізичним, психічним здоров'ям, ані чимось іншим. Я навіть не можу придумати, чим ще ви можете ризикувати. Але чому ж страх такий сильний? Можливо, ви запевнили себе в тому, що робота, яка не вдалася сьогодні, буде невдала завтра, післязавтра, і взагалі у вас ніколи нічого не вийде. З цим страхом потрібно працювати, боротися з ним і оскаржувати таку думку. Можливо, ви запевнили себе в тому, що ви дорівнюєте результату. Тобто, невдала робота, значить, ви невдаха. З таким страхом також треба боротися. А можливо, ви зовсім не хочете малювати, і ви боїтеся успіху, ви боїтеся, що ви намалюєте класно, і оточуючі будуть тиснути на вас, щоб ви продовжували малювати, а ви цього не хочете. То чи варто боротися з таким страхом? Можливо, варто дослухатися до свого серця, сказати всім до побачення і сказати, що я буду робити те, що я хочу. Тож наступного разу, коли злякаєтесь, запитайте себе, чого це я так боюсь? І чи вартий цей ризик, це те, чого я боюсь, мого результату, мого навчання і моєї майбутньої майстерності, і мого професіоналізму.